Інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 31 жовтня уже готовий до вашої уваги. У студії Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Черги на кордоні, обурення водіїв, адвокатські збори, важливі питання, екстремальні вихідні, змагання на джипах, запобігти захворюванням, спорт рятує, День усіх святих, вшанування пам'яті. Українського безвізу немає у порядку денному сесії Європарламенту у листопаді. Немає також і питання так званого механізму призупинення безвізового режиму. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Рада ЄС та Європарламент на початку листопада ухвалять це рішення, позаяк механізм є головною перепоною для скасування віз для України та Грузії. Також раніше президент України Петро Порошенко висловив переконання у тому, що до проведення саміту Україна-ЄС у Брюсселі 24 листопада ЄС запровадить безвізовий режим. До уваги закарпатців, які прямують у напрямку Польщі. Черги на пунктах пропуску у напрямку до цієї країни не зникають. На кордоні із нею 720 авто. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Найбільше черги зафіксовано у пунктах пропуску Краковець – 250 автівок, Устилух – 200 автівок і Раваруська – 150 автомобілів. Перед ПП Гугринів – 70 автомобілів, перед Ягодин – авто. 150, а у пунктах пропуску Шегині, Грушеві, Смільниця черг немає. Також черги не зафіксовано у пунктах пропуску на кордоні з Угорщиною, Словаччиною та Румунією. Днями на контрольно-пропускному пункті Дяково, що у Виноградівському районі, виникли довжелезні черги із вантажних автомобілів, котрі поверталися із Росії у Туреччину. Унаслідок цього водії були змушені чекати кілька діб, аби пройти через кордон. Варто зазначити, що контрольно-пропускний пункт Дяково – єдиний КПП на українсько-румунському кордоні у межах Закарпаття, який пропускає вантажні автомобілі. Тому що румуни не хоче працювати. Ну, є постійно таке. Я теж, як він, от вчора чекаємо. Не знаю, я думаю, що теж на румунській стороні не хоче працювати. Плохо працюю, дуже плохо. Українські прикордонники та митники готові оперативно оформляти автомобілі. Затримка виникає через роботу румунських митників, які спроможні пропустити за добу максимум сотню фур. Про це говорить і голова ОДА. До того ж, водії неабияк скаржаться і на дорогу, що веде до КПП Дяково. Дороги дуже плохі. Дуже. Машини ламаються. Великі ями, плоха дорога, дуже складно сюди добиратися. У ДФС пояснили, що кількість транспортних засобів турецьких та російських перевізників суттєво збільшилася унаслідок налагодження торгівельних відносин цих двох країн. За результатами ревізії Виноградівського лісфонду відкрито 4 кримінальних справи. За результатами контрольних заходів встановлено 12 порушень незаконних рубок дерев на загальну суму завданої державі шкоди більше 180 тисяч гривень. В тому числі невстановленими особами здійснено 4 самовільні рубки, а це 42 кубометра, а розмір шкоди складає 143 тисячі гривень. Матеріали про зловживання передали до правоохоронних органів. Порушено 4 кримінальні справи, які знаходяться у провадженні поліції. Результати ревізії розглядаються на нарадах у лісництвах. Відтак, лісничі розробляють заходи із усунення виявлених в роботі недоліків і порушень та подають пропозиції керівнику підприємства про притягнення винних осіб до відповідальності згідно чинного законодавства. Українець, що віз до Угорщини сигарети в автосховках, залишив свій чеський Рено на закарпатській митниці. У ході здійснення детального огляду прикордонники виявили приховані від митного контролю 115 пачок «Ротманс» та «Бонд» вітчизняного виробництва з акцизними марками України. Співвітчизник визнав, що тютюнові вироби є його власністю. На чоловіка склали протокол про порушення митних правил, автомобіль та цигарки вилучили до рішення суду, інформує ДФС у Закарпатській області. 11 афганців із дітьми не проскочили держкордон на Берегівщині. Четверо громадян мали намір незаконно перетнути державний кордон із 7 неповнолітніми дітьми. Документів у затриманих не було. Через несприятливі погодні умови діти дуже змокли і змерзли. Охоронці кордону доставили мандрівників до прикордонного підрозділу. Наразі встановлюються усі обставини незаконної подорожі, а також коло осіб, причетних до організації.
У Мукачеві сталося ДТП. П'яного водія і пасажирку Volkswagen Passat госпіталізували. У машині ж знайшли метамфетамін. За словами патрульних, кермувальник перевищив швидкість та не впорався із керуванням, унаслідок чого в'їхав у кільцеве перехрестя. Від автомобіля мало що залишилося. Окрім цього, під час огляду слідчий виявив у багажнику авто згорток купюри із порошкоподібною речовиною, схожою на метамфетамін. За фактом ДТП та зберігання наркотиків поліція розпочала кримінальні провадження, у яких триває досудове розслідування, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. До слова, правоохоронці вилучили наркотичні речовини в обласному центрі, а також Ужгородському та Мукачівському районах. Це були марихуана та метамфетамін. Усі виявлені заборонені речовини направили на експертизу. Наразі триває розслідування. Нагадуємо, ця проблема потребує особливої уваги. Повідомляйте про випадки розповсюдження та торгівлі наркотиками, аби надати їм розголосу у пресі та звернути увагу правоохоронців. Дзвоніть за телефоном довіри 067 311 7277. Анонімність гарантуємо. 29 жовтня у селі Великі Лучки двоє місцевих жителів загинули від отруєння чадним газом. За словами головного інженера газопостачального підрозділу Миколи Мацкевича, на місці нещасного випадку виявили, що димовідвідний патрубок від'єднався від димового каналу. Хто винен у трагедії, наразі з'ясовують відповідні служби. У «Закарпатгаз» наполегливо радять перед опалювальним сезоном кожному господарю приватного будинку чи квартири обов'язково перевірити стан димових та вентиляційних каналів. Технічний директор «Закарпатгазу» Андрій Горват каже, вітряна погода, дощ, сніг, зниження температури можуть стати причиною обмерзання димоходів, відсутності тяги у димових та вентиляційних каналах, що призводить до скупчення чадного газу у приміщеннях, а відтак і до отруєння ним. До слова, протягом 9 місяців поточного року на Закарпатті сталося 5 нещасних випадків, пов'язаних із користуванням природним газом у побуті. Із них потерпіло 6 осіб, 5 з яких смертельно. Тож, пам'ятайте, при виявленні запаху газу потрібно негайно викликати аварійну газову службу за номером 104. Тактичне навчання на території підстанції «Закарпаття Обленерго» проводили і виноградівські рятувальники. Цей об'єкт має велике значення для жителів міста, поза як він знаходиться під високою напругою та забезпечує електроенергію як житловий сектор, так і промислові підприємства міста. Відповідно до тактичного задуму, внаслідок короткого замикання на трансформаторі сталася пожежа. Працівники підприємства негайно сповістили про загорання рятувальників та інші аварійні формування, організували евакуацію персоналу та знеструмили підстанцію від електроенергії. Мета такого заходу – перевірка готовності органів управління та сил Виноградівського району до виконання покладених на них завдань при виникненні надзвичайної ситуації на об'єкті, який цілодобово перебуває під напругою. Адвокати Закарпаття зібралися в Мукачеві задля обговорення питань реформування системи адвокатури в Україні та можливі варіанти змін у профільному законі. На форумі побували і мої колеги, тож подробиці заходу від Яни Шершун. Радою адвокатів Закарпатської області спільно з Асоціацією адвокатів України був проведений регіональний форум, на якому обговорили питання, як адвокати бачать реформування системи адвокатури. Реформа правоохоронної системи, реформування адвокатури, захист прав адвокатів, реформування ОМВС, реформування судового корпусу. Це тема сьогоднішньої нашої конференції. Присутні на заході гості наголосили на важливості врахування точки зору закарпатських адвокатів при ухваленні законопроєктів, що безпосередньо стосуються адвокатської діяльності. Ми плануємо обговорити ті зміни, які пропонуються до законопроекту про адвокатуру. Сам законопроект він оприлюднений на сайті Ради судової реформи України, але наразі даний законопроект ще не внесено до Верховної Ради України і можливі обговорення наших пропозицій, що саме там необхідно відобразити. При цьому для нас дуже важлива думка адвокатів Закарпаття. Безпосереднє спілкування з людьми на місцях дасть відповідь на ті питання, тому що неможливо писати законопроекти без врахування думку регіонів. Я маю поділитися своїми враженнями, своїм досвідом, своїми навиками в організації роботи адвокатури. У поліпшенні якості
надання правової допомоги, у поліпшенні організаційних заходів. Особливу увагу також на форумі приділили існуючим проблемам порушення прав адвокатів та гарантій адвокатської діяльності. В результаті цього створили комітет захисту прав адвокатів, який спільно з комітетом Національної асоціації адвокатів України проводити не тільки такі заходи інформаційного спрямування. Ми будемо йти далі. Постійний контакт з керівниками НАБУ, він дає змогу оперативно реагувати на всі, які, на нашу думку, порушення виникають. Голова Ради адвокатів краю Олексій Фазикош та Руслан Натуркач, начальник головного територіального управління юстиції в Закарпатській області, підписали договір про співпрацю між Радою адвокатів Закарпатської області та головним територіальним управлінням юстиції. Узгоджений, фальсифікації підміни не буде. На форумі президент громадської організації Асоціація адвокатів України Олег Рачук вручив Олексію Фазикошу найвищу нагороду товариства за вагомий внесок в розвиток Асоціації адвокатів України. Прийнято рішення управління нагородити вас почесною відзнакою Асоціації адвокатів України за вагомий внесок в розвиток Асоціації. Також нагородами Асоціації адвокатів України почесними грамотами були відзначені адвокати Закарпаття: Пилипчинець Мирослава, Жилкін Володимир, Дренкалюк Іван, Лесничка Ірина та інші. На завершення адвокатського заходу Олексій Фазикош наголосив на важливості співпраці Ради адвокатів з усіма громадськими організаціями, що об'єднують правників. Адже мета у всіх одна – розбудова в Україні правової держави як складової будь-якого демократичного суспільства, яке живе за принципами, де діє його величний закон. Екстремальні вихідні. Любителі адреналіну зібралися, аби випробувати лісові масиви у сотні кілометрів на позашляховиках, а відтак позмагатися на спеціалізованій трасі. Цей вид спорту небезпечний та непередбачуваний, однак дуже видовищний. Напередодні ми також відчули приплив адреналіну і разом з учасниками змагань розділили хвилювання від побаченого. Усі деталі у наступному сюжеті. Протягом 3 днів учасники не тільки із Закарпаття, а й за кордону змагаються за титул найкращого джипера. Тут сьогодні драйвово та екстремально. Карпат-трофі – змагання для любителів їзди на позашляховиках, квадроциклах і мотоциклах. Приїхали до нас дуже багато гостей. Це як практично вся Західна Україна, так і венгри, німці. В общій загальна кількість учасників на сьогоднішній момент, рахуючи, якщо по екіпажам, це порядка 42 екіпажі. Перші 2 дні гонок учасники їздили лісом, змагалися у GPS-орієнтуванні. Накрутили екстремали більше сотні кілометрів. Брали спеціалізовані мітки, тобто так називаємо КП. Вони мали координати, до яких треба було доїхати до даної точки, знайти її, виставити автомобіль та сфотографуватися на її фоні. Відтак учасники змагалися на спеціально підготовленій трасі. Тріалс – спеціалізована траса, яка от за моєю спиною. На базі кросової траси нам дозволили зробити для себе такий невеличкий майданчик для випробування позашляховиків та квадроциклів. Любителі такого виду спорту зізнаються, траса середньої складності, однак дуже цікава. Підйоми, болота, повороти. Враження супер. А для переможця змагань організатори підготували дуже корисний приз. Спеціалізовані кубки, тобто такі замовлені. Є призи тільки за перше місце. Тобто за перше місце у нас лебідка. Це доволі такий коштовний і необхідний кожному джиперу девайс.
люди борються за нього. Цей хлопець найшвидше опанував повну цікавих особливостей трасу. Каже, просто хотів показати добрий результат. А вийшло усе завдяки потужній підтримці і постійним тренуванням. Траса середньої складності. А видно, що вона для мотоциклів розрахована, тобто не для автомобілів, але ми зараз розраховуємо на більш складніший маршрут. Завдяки великій підтримці моїх друзів, скажімо так, постійним тренуванням, напевно, все-таки наполегливій праці з автомобілем, напевно, так і вийшло. Знімальна група М-студіо також поганяла на цій лайтовій трасі, і ви можете тільки уявити, як усе було насправді. Останній тиждень жовтня в країні Всесвітній день боротьби з інсультом. Щороку фіксують 100-110 тисяч випадків цього захворювання. Понад третина з них – у людей працездатного віку. Передбачити інсульт неможливо, однак зменшити ризик його виникнення можна. Для цього потрібно вести здоровий спосіб життя, тобто правильно харчуватися, відмовитися від шкідливих звичок і, що немало важливо, займатися спортом. Наші журналісти побували в одному із мукачівських спортзалів і самі зрозуміли, чому спорт – це необхідна річ у житті кожного. Ді-фітнес – спортзал, що функціонує в Мукачеві близько місяця. Однак за такий короткий термін уже починає набирати неабиякої популярності серед населення. А усе тому, що тут є те, чого у жодному спортзалі міста не зустрінеш. Окрім кардіозони і силового відділу, у закладі є чимало особливих родзинок. Різноманітні зали групових занять, є ціла виділена зона під кросфіт, під важку атлетику, є зал єдиноборств, де є, висять груші, чоловіки, хлопчики можуть позайматися боксом. Є дитяча кімната, де проходять дитячі групові заняття. Наприклад, є у нас навіть школа моделей, є також важка атлетика для дітей. Є спорті чілдрен, де діти можуть вивчити англійську мову в рухливій формі, тобто і позайматися, і вчитися. І є студія групових занять, таких більш жіночих – це пілатес, йога, табата, степ. Окрім цих залів, на базі закладу діє кабінет масажу, солярій та навіть перукарня. Адміністратор каже, усе для того, аби відвідувачі могли і плідно попрацювати над собою, і добре відпочити. Клієнти ж дуже задоволені вибором цього спортзалу. Кажуть, тут найсучасніший спортивний інвентар, висококваліфіковані інструктори і завжди хороша атмосфера. Дуже хороші тренажери, дуже хороші умови для займання спортом, які я не могла знайти в жодному спортзалі у нас в місті. Мене влаштовує, бо є такий вид тренувань, який підходить мені. Не тільки от спортзал, качатися, а є загальні такі тренування, де для загального розвитку організму, для підтримання фізичного навантаження. Дуже хороший такий якісь. Дарині 11 років. Окрім модельної школи, дівчинка займається і кросфітом. Це комплекс різних вправ для загального розвитку тіла. Він мені подобається те, що ми займаємося, розтягуємося дуже сильно і якби підготовимося свій організм до такого подросткового вже возраста. Тренери переконують, дуже важливо, аби відвідувачам було комфортно працювати над собою, а тут є усі для цього умови. Зізнаються і про те, що часто із клієнтами складно знайти спільну мову, передусім через те, що, відвідуючи спортзал, не усі знають, чого хочуть. Стараємося знайти до кожного підхід індивідуально, бо кожна людина – це індивідуальність, і люди приходять у спортзал, деякі приходять, які займалися спортом деяким видом, цим не займалися, так скажемо, фітнесом, тренажерний зал. Зал у нас зовсім новий, і він настільки до цього підійшли професіонально, і хорошо, що такого зала у нас нема, мабуть, в області. Запорука здорового тіла і думок – не тільки спорт, а й правильне харчування. Відвідувачі Ді-фітнес запевняють, тут можуть проконсультувати із питань корисної їжі і навіть приготувати різні протеїнові коктейлі чи фреші. Окрім цього, тут завжди діють знижки. Діють акції і знижки постійні. Це для студентів, пенсіонерів та інвалідів в розмірі 15%. Також є приємна новина для сімей, оскільки
при покупці двох дорослих абонементів діє знижка 50% на дитячий абонемент. Окрім цього, керівництво спортзалу приготувало шалені знижки і до свята Хеллоуін. На Хеллоуін ми готуємо велике свято. Будемо раді бачити всіх гостей в карнавальних костюмах з хеллоуінським макіяжем, зачісками. І для цих гостей буде дійсна акція на покупку абонементів. На місячний абонемент буде знижка 10% і на трьохмісячний абонемент знижка 13%. Спорт стимулює обмінні процеси, кровообіг, роботу серця і легенів, а також мозку. При фізичній активності мозок виробляє ендорфіни – гормони радості, які піднімають настрій, допомагають ефективніше працювати, покращують пам'ять і стимулюють творчу діяльність. А усе це можливо саме у Діфітнес. Відвідувачі радять, а персонал закладу знає, що вам потрібно. 1 листопада відзначають День усіх святих, а закарпатці також і День пам'яті померлих. Тоді люди відвідують могили своїх родичів та близьких, відправляючи там панахиди. Як закарпатці готуються до 1 листопада та як віддаватимуть шану померлим – у нашому наступному сюжеті. У День всіх святих, який християни західного обряду відзначають 1 листопада, закарпатці згадують своїх померлих родичів, близьких та друзів. Однак, якщо подивитись в церковний календар, День пам'яті померлих церква відзначає 2 листопада. В народі ж цей день відзначають разом співпало із Днем всіх святих. Для Закарпаття День пам'яті має особливе значення. І доказ цьому – те, що 1 листопада, в День пам'яті, закарпатці мають офіційний вихідний. Напередодні свята люди приходять на цвинтар, аби прибрати могили своїх близьких. Люди приносять свіжі квіти, а також запалюють свічки біля могил. Хто ж не може відвідати могилу через велику відстань або з інших причин, запалює свічку під час панахіди за померлими в церквах та капличках. Тут є молитва греко-католики спочатку, а потім римо-католики вже 16 годин. Потім ще прийдемо, свічки ставимо, а потім йдемо на службу тут. Я прибрала квіти, поклала, я вже не зможу, бо в мене дуже багато могил. Тому сьогодні тут, а в суботу на одне кладовище, потім на друге. Я ще за тих, яких немає, вони великі вітчизняні, в капличці ставлю свічки. Приходимо, несемо квіти, на службу даємо, постоїмо, помолимось. Пом'янемо. На центральному кладовищі Ужгорода Кальварії в передень Дня всіх святих тривали роботи. За допомогою спецтехніки комунальники прибирали сміття. Закликають ужгородців дотримуватись правил та не викидати сміття будь-де. Люди виносять сміття все на відведені місця. Ми це все забираємо. Це як кожен рік, в принципі, за тиждень інтенсивний до першого числа і тиждень після ми це все вже підчищаємо після першого числа. Тому що ще є люди, що і першого числа приходять, другого трошки прибирають, не всі встигають. Ну, користуючись такою нагодою, хочу просто звернутися до людей, що є таке прохання, щоб як прибирають могилки, щоб десь не ложили прямо на кладовищі це, а виносили на центральні дороги, звідки ми можемо спецтехнікою це все забрати, вивезти. Закарпатці проводять до ладу могили, часто користуються і послугами художників, які відновлюють застарілі надписи на пам'ятних плитах. Я займаюся тільки художніми, ніякі там реставрації, нічого, тільки художні надписи, там таке добивати якісь дату смерті треба, може там, тобто до захоронення, кого двойна могила. Одна надпись, я другий не вистачає. От. А люди часто хочуть, щоб обновити собі? Ну так, позолотити тут, обновити, щоб до першого було, як то кажуть, гарно. Чомусь тільки до першого, після першого вже нікому нічого не треба. Відзначення Дня пам'яті померлих має свою тисячолітню історію та сягає ще часів Римської імперії. З приходом християнства церква перейняла цю традицію та щорічно вшановує всіх, кого вже нема поруч. Про традиції вшанування розповіли і самі священники. Мої колеги продовжать. Задуматись про земне життя, яке не є вічним, та згадати про тих, кого вже немає поряд, церква закликає кожного 1 листопада в День пам'яті померлих. Саме в цей день християни західного обряду згадують всіх святих та померлих. Ці свята є важливі, бо вони показують нам, що ми на цій землі є на короткий час. Ми є гості на цій землі. І наше громадянство є в небі. Ці свята всіх святих, і це свято всіусопших показує нам, що ми як на землі, ми як на короткий час, і що ми теж всі відійдемо, теж до Господа. І воно показує на те, що є церква, так звана церква торжествуюча всіх святих, яка вже є в небі.
яка вже теж описує книга Откровення, 21 глава, де є Небесний Єрусалим. Цей день церква закликає кожного прийти на богослужіння, після чого відвідати могили своїх померлих рідних та близьких. Молити за їх спасіння можна безпосередньо на цвинтарі, де також буде проходити так званий парастас – богослужіння за померлими. Завтра будуть богослуження на протязі цілого дня. Ми маємо потім, є молитва, яка називається парастас. Парастас – це інакше, це є молитва за усопших. Коли я заохочую також завтра всіх, щоб приходили на святу літургію, ясно, по можливості, і щоб приходили, тож давали з імена усопших, своїх родичів, близьких, знайомих, особливо за тих, за кого нема кому молитися, щоб згадати за них, написати ці ім'я, щоб церква могла за них молитися на цих богослуженнях. Люди приходять до могил, вшановують пам'ять свіжими квітами та запаленими свічками. Хто ж не має змоги відвідати кладовище, церква радить поставити свічку в себе дома або ж у храмі. На цю мить у мене все. Я щиро зичу вам хорошого вечора та тільки приємних новин. Дякую, що довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. Нехай щастить!